Друзі, всім великий привіт! Сьогодні, друзі, я вам хочу розповісти, як ми можемо без вкладень забрати по 100 гривень за реєстрацію в банку Globus Plus. Хто ще не знає, раніше в Globus Plus інсталювала реферальна система, і вони видавали по 50 гривень на баланс та по 50 гривень за кожного запрошеного друга. Зараз, в честь їх дня народження їхнього банку, вони видають по 100 гривень за реєстрацію та по 100 гривень за кожного запрошеного друга. Дедлайн цієї акції, тобто подвоєного кешбеку, по 4 серпня включно. Якщо коротко, що нам потрібно робити? Встановлюємо додаток. Посилання, як завжди, я залишу в описі під даним відео. В розділі «Дохід» ми вказуємо дохід від 10 тисяч гривень. Потім ми проходимо всі етапи верифікації. Ми можемо пройти верифікацію через додаток «Дія» або через паспорт нового образця. І відкриваємо віртуальну карту, тобто йти нам в банк нікуди не потрібно. Після чого обов'язково обираємо і активуємо розділи кешбеку. І за всі ці дії, в принципі за 10 хвилин спокійно можна справитись, ви отримуєте 100 гривень за реєстрацію. Тепер, якщо ви хочете запросити друга і отримати 100 гривень за його реєстрацію, ми натискаємо «Інше», «Запросити друга» та копіюємо своє посилання. Тобто, коли новий клієнт встановить застосунок за вашим посиланням і пройде реєстрацію, ви обидва отримаєте по 100 гривень. Тобто, ваш друг отримає 100 гривень і ви отримаєте 100 гривень. В принципі, це гарна нагода підзаробити непогані гроші без вкладень. Тому обов'язково рекомендую брати участь. Всі посилання я залишу в описі під даним відео. Також обов'язково, друзі, підписуємось на мій YouTube-канал та на мій Telegram-канал, тому що там в мене дуже багато схемок, як заробити новачкам без вкладень. Все, беремо участь. Дякую всім за увагу. Слава Україні!